Абітурієнти, які чекають на пробне ЗНО, зможуть подивитися відео про саму процедуру проведення тесту. Матеріал з усіма необхідними коментарями мають оприлюднити протягом 15 квітня на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Усі, хто зареєструвався на пробне ЗНО, матимуть доступ до нього через особистий кабінет. До того ж, абітурієнтам запропонують тренувальний примірник завдань тесту з української мови і літератури. Власне, пробне оцінювання відбудеться у звичайному режимі пізніше, після закінчення карантину. Точних термінів зараз не знає ніхто. Тести з 2008 року до 2019 є у відкритому просторі. Тобто ті, хто тренується, може їх взяти. А ось саме тест, який буде відкрито завтра, просто є елементом, який буде супроводжувати відеоматеріал.